бачу, пані. Завтра на 10 годину, якщо навіть вас не буде порядок. Ми їдемо на Київ. Ми їдемо, ну, давайте на середу. Давайте, я хочу, коли ви. Добре. Давайте, що, коли ви. Але давайте так, що це дійсно буде, що 15 буду я, і я даю відповідь. Пресу запросимо. Давайте так, преса то преса. Давайте ми сядемо, переговоримо, пресу запросимо. Тому що, повірте, є що, є нюанси. Ми вийдемо до преси. Але давайте ми сядемо, тому що є аспекти, розумієте, які я би хотів, щоб ви почули мене, а я почув вас. Є просто певні аспекти, розумієте? І ми ці аспекти повинні почути, не говорити самі. А до преси ми вийдемо. Бо я не все можу говорити до преси. Тому визначайте той час. Давайте в середу на другу годину. Чого на другу? Ну так, 10-11. На другу, ми приїдемо в Києва вночі. Середа, друга година. Так, у нашій раді.